Мешканці будинку Майдан Володимирський 22/2, які живуть над фітнес-клубом Fit Curves, потерпають від гучної музики, яка грає на першому поверсі у залі для тренувань. Доки жінки підтримують своє тіло в гарній формі і намагаються схуднути, люди над ними сходять з розуму через постійний шум. Мене витяжка мучає, включають громко. Днем другий раз так гуде, що в мене криша знімається, понімаєте ви? Я до них приходила, як до людей, просила, давайте, вони мені сказали, от ще тиждень підождіть, ми поставимо шумоізоляцію. Хорошо, підождала, пішла я на уступки. Вроді трошки днем прекратилось, тут тобі оп'ять вечором чую, утром чую, а другий раз днем, як піде густи, я должна сходити з дому, старість, мені 75 років, люди добрі. У мене сьогодні подавлення 210, 110, кому я должна йти залізти? 5 серпня будинковий комітет разом з мешканцями та співробітниками лабораторії санстанції спробували зробити заміри шуму у залі фітнес-клубу. Аби зафіксувати цей процес, люди запросили телекомпанію «Лубни». Однак під час розмови з тренером фітнес-клубу виник конфлікт, який загострився після того, як прийшов адміністратор, який навідріз відмовився, аби мешканці будинку були присутні. І разом з відвідувачами закладу, які показали свою культуру, випхали останніх на вулицю. Я дуже адекватна людина, я хочу мати право. 171 стаття. Якщо моє фейс появиться на телебаченні, поняйте на себе. Вони мені погрожують. Ми вже все рішили, успокойтесь. Заходите і спочатку. Я вас лично хотів вигнати з мого боку. Антон, підождіть, ми ж не знаємо, які у вас допустимі норми. Тому ми хотіли з вами просто це рішити вопрос. Так давайте рішати. Більш-менш нормальний діалог вийшов лише після прибуття співробітників поліції, які оформили перехресні заяви мешканців будинку та адміністратора фітнес-клубу. Ну а наскільки музика вам мішає? Там, в даний вообще, момент гу. Вони прикрутили. Раніше? Раніше мішало, звісно, тряслися і стіни, і посуда в стінках у нас тряслася. Ми хотіли просто із інстанцією подивитися, яка в них шкала допустима, що, тому що ми теж в цьому не розуміємо. Да? І ми хотіли просто знати для себе, яка потім допустима в них, коли вони починають, тому що в нас вже ці варіанти були. Коли проходили перевірки, вони включали гучну музику після перевірки опять і розказували, що в них все в нормі. От ми для себе хотіли так, як жильці, подивитися, яка в них норма. Ну, нас не пустили туди. Ізначально ми розуміли, що у нас фітнес-клуб і у нас рівень, і у нас постійно буде грати музика. Спеціально для цього ми провели ремонтні роботи. И проложили по всему периметру потолка, по всему периметру зала шумоизоляцию, специально привезенную из Киева. Я не специалист в этом вопросе, не могу конкретно сказать, какая именно шумоизоляция, но мы заказывали одну из самых дорогих для того, чтобы этих проблем не было. Были проведены экспертизы. Первая экспертиза была проведена в 2015 году, по-моему, в самом начале этого года. Экспертиза установила, что уровень громкости не превышает допустимых норм. Ви вставляли свої слова, я своє слово вставив. Ні, підождіть, він слово своє вставляв, тепер я вставив. Коли та експертиза перша проходила, то вони взагалі виключили музику, і Антона не було в центрі. Давайте почнемо з цього. Після цього були проведені определені роботи для того, щоб оптимізувати рівень громкості. И последствиями этой оптимизации вылилось то, что уровень громкости стал превышать допустимую норму. И это доказывает экспертиза, которая была проведена в начале 2016 года какой-то миргородской службой, я так понимаю, независимой какой-то частности. Была проведена и установили, что уровень громкости превышает. По результату этой экспертизы опять-таки была проведена работа. Опять-таки все источники низких частот были устранены. И по результатом сессии міської ради, которая состоялась буквально где-то 3 недели назад, было постановление, чтобы мы приняли меры и устранили источник низких частот. Мы его устранили. Я так понимаю, что жильцы на протяжении последних 2 недель им уровень громкости их устраивает, насколько я понимаю. Да? В данный момент устраивает. Так будет нормально. Да, я со своей стороны могу подтвердить, что уровень громкости не будет превышать того уровня, который есть на сегодняшний день. По поводу сегодняшнего конфликта, санстанция пришла по моему личному заявлению, которое я написал для того, чтобы провели замер в их квартире, чтобы установить, что уровень громкости не превышает. Жильцы пришли в
помещение нашего фитнес-клуба. Один из жильцов оказался слишком буйным, неадекватным. По этому поводу был вызван наряд милиции, который приехал и всех успокоил. Но, к сожалению, санстанция не могла прождать так долго, и провели замер только в квартире жильцов, и не провели замер в нашем фитнес-клубе. Ну, я думаю, этот вопрос мы тоже устраним и проведем и в нашем фитнес-клубе тоже замер. Після сесії вони прикручували музику, на деякий час потім знову включали. І після останньої сесії, це вже пройшло три неділі, хоч на сесії було сказано, що потрібно було зробити на протязі 2 тижнів, приїжджав їхній представник із Києва, Голуб Володимир Володимирович, який дуже просив і давав гарантію, що на протязі 2 тижнів вони устранять всі недоліки. Все, на сьогоднішній день, це вже пройшло більше 2 тижнів. Ось я хочу показати, там же так само надавалося Алексєєнку орендодавцю, да? Вони орендатори, а то орендодавець. Алексєєнко Володимир Андрійович, так? Надавав. Він сказав, що буде оцей ось вход, який є входом у півбудинку. Это называется каналізації. Чорний вихід магазину називається. Да, ну він являється і входом до санузлів, води, опалення, до всього. Яка неудача. Нічого, да, це неудача. Нам вони внутрішні комунікації будинку. Да, внутрішні комунікації будинку. А з вони... двох під'їздів є вход до внутрішніх комунікацій. На півдома є, да, он вход, он вон. Двері на півдома є, а півдома у нас закрито. Тобто вони закрили, нікого не допускають. При використанні запасного виходу для проникнення до подвального приміщення сторона 2 зобов'язується повідомити про це сторону 1 за телефоном. Нічого зі страшного. Також сторона 2 зобов'язується докладати всі можливі зусилля для уникнення псування обладнання та приміщення, яке орендує сторона. Але при цьому не несе відповідальності, якщо псування виникне. Да. Навірно, я вважаю, де це, якщо не несе, просто не треба було цього акта зовсім заставляти, та і все. Це по-перше раз. По-друге, було сказано, щоб Алексєєнко разом з вами зробили якось, щоб закривалися двері, то є сетер. Давайте ми зараз просто, ви відкриєте це, запасний цей вхід, і ми подивимося, що там знаходиться, який там, ну, як туди можна пройти. От ми, наприклад, ви передали нам ключ сьогодні, так? Да? Да. От даєте ключ, ми відкриваємо, відкривайте. Ми хочемо зайти туди. Ось якраз телебачення в нас, ми пригласили їх. Ми хочемо подивитися, давайте зайдемо. От сьогодні ми визвали, перед цим було 2 неділі назад, приїжджав ЖЕК аварійно, вони не змогли попасти. Тому що Алексєєнко, давайте зараз ми відкриємо і спробуємо глянути, як можна попасти до комунікацій півбудинку. От до вас запитання, ви не проти? На даний момент у мене немає таких ключів. Давайте ми тоді зайдемо через приміщення, як ви завжди заводили аварійну службу, через приміщення фітнес-центру. Ми пройдемо і знімемо той спуск, як можна попасти до... А я зараз кому-то ключі передавав? Я коли передам, тоді і все буде доступно. Оце в нас така іде демагогія, вже півтора року. Так я ж, а я вказую, що вам їх відкриття. Звернувшись до міської ради, нам стало відомим, що проблема з даним закладом вже триває не один рік. 15.02.2015 року на засіданні виконавчого комітету було затверджено режим роботи з 8 години ранку до 8 години вечора, тобто до 20 години вечора. Але при затвердженні режиму роботи це питання виникло, що чи не будуть вони заважати мешканцям будинку своїм музичним супроводом. То вони стояли за трибуною в міськвиконкому і запевнили, що ні, вони зроблять все для того, щоб мешканцям воно не заважало, що вони зроблять відповідну шумоізоляцію і музика їхня не буде чутна мешканцям. Да, не була вона чутна і мешканці не зверталися, але пройшов якийсь час і мешканці почали звертатися. Мешканці звертались, ми розбиралися з цими. Ми звертаємося до них і кажемо, що мешканці ж звертаються до нас із скаргами. Вони припиняють, тобто прикручують шум цей свій, але через деякий час знову. Значить, дійшло до того, через декілька, що вони звернулись, дійшло до того, що ми зібрали нараду таку із залученням фахівців, і були і санстанції фахівці. І запросили, у них орендоване приміщення, це не їхнє приміщення, а орендоване приміщення, і запросили орендодавця, і вирішували це питання, що звернутися до орендодавця, щоб він таки ж тоді, якщо вони не виконують нічого і мешканці недовольні,
то попросять, щоб орендодавець розірвав договір оренди. От. Вони знову звернулися і сказали, що ми все уладнаємо, все буде нормально. Це нарада в нас відбулася 26.03.2016 року, де вони пообіцяли в 10-денний срок все виконати і що не буде ніяких скарг і все буде нормально. Дійсно, після цієї наради скарг не було до початку липня. На початку липня знову все повторилося. От чому це питання винеслося вже на засідання сесії. Потребували документи пред'явити, що вони зробили шумоізоляцію. Покажіть документи, що ви дійсно зробили шумоізоляцію, що ви щось зробили після цієї. Вони виконали. Чи що вони зробили? Вони цього не зробили. Значить, їм було дано термін звернутися до 25.07, звернутися в лабораторію, щоб лабораторія прийшла і зробила дослідження, чи дійсно перевищують шумиці, чи не перевищують нормативно допустимі. Значить, і ось буквально ви були свідками цього, як робили ці дослідження. У мене ось акт цих досліджень, да, дійсно, що перевищують в квартирі, вони перевищують ці дослідження. Позиція виконавчого комітету така, що якщо мешканцям будинку вони заважають, то ми будемо прикладати всі зусилля, щоб якщо вони не зроблять те, що від них требується, то ми будемо прикладати всі зусилля, щоб цей заклад там не існував. Орендодавець так, да, дійсно, він каже, да, я розірву, якщо так воно, яке діло. Але ж, ви розумієте, орендодавець теж це його гроші. Підвальна кімната, да, теж вирішується, теж питання теж ніяк не можуть вирішити. Там проблем не тільки з шумом є, так що... Будем. Виходить, що комунікації на півбудинку є доступ, а на інші да, півбудинку да, да, немає. Да, тому що ключі від кімнати знаходяться у власника цього фітнес-клубу. Ну а тут яким чином на них повпливати? Ну якщо десь прорив, аварія, і до того ж вони кажуть, що цей вхід в підвал завалений мотлухом, того вони перед камерою і не відкрили двері, щоб вони показати. Не відкриють, тому що він до тих пір завалений мотлухом. Він не до тих пір завалений мотлухом. Будемо вирішувати. Я ось буквально завтрашнього дня буду писати їм, що ви дайте нам письмову відповідь на ці всі питання, що розглядались на сесії, тому що ми думали, що вони самі нам нададуть відповідь, але відповіді ще досі немає. Тому будемо тепер вимагати, щоб вони дали нам відповідь. І дивлячись, яку відповідь вони дадуть нам, тоді підемо опять з перевірками і будемо домагатися того, щоб було виконано, щоб не було цих скарг і не було, щоб мешканці будинку жили там спокійно. В Держпродспоживслужбі особливої зміни у рівні шумового забруднення не вбачають. Перші дослідження проводились в 2014 році. Останні дослідження були в нас у лютому поточного року. Це питання не було вирішено підприємцями, які займаються наданням цих послуг. Через це розглядалося на сесії міської ради. Депутати надали останній шанс підприємству для того, щоб нормалізувати рівень шуму і вийти на ті норми, які регламентовані відповідними санітарними нормами і правилами. На жаль, на сьогодні санітарна служба, яка згідно закону зобов'язана була б контролювати виконання цих санітарних норм і правил, вона ліквідована, а повноваження по контролю законодавчо в Україні не відрегульовані, я маю на увазі стосовно контролю за рівнем шуму. Порівнюючи лабораторні дослідження, які були зроблені на минулому тижні, і порівнюючи його із лютневими, я хочу зазначити, що деякі зрушення є, низькочастотний шум дещо зменшився, але залишається на трьох частотах ще перевищення шуму. Звичайно, це негативно буде впливати на населення, яке тут проживає, і, звичайно, ця скарга буде продовжуватися. Через те я, як лікар,
вважаю, що цього не повинно бути. Тому що на сьогодні шум розглядається не лише як фізичний фактор, який може впливати на звуковідчуття, викликати захворювання уха. На сьогодні вчені доказують, що шум має більш широкий вплив. Це і нервова система. Це і гіпертонічна хвороба, серцево-судинні захворювання, навіть вплив на імунну систему. Через що я запевняю, що такого не повинно бути. І питання треба вирішувати. Якщо деякі заходи, я так розумію, що підприємець зробив деякі заходи, якісь будівельні роботи, можливо, тому що по лабораторним дослідженням це видно, але цього ще недостатньо. Особисто я буду виходити з пропозицією до органів місцевого самоврядування з питанням вирішення, все ж таки, або ж доведення до норм, або ж припинення роботи цього закладу. Лубенський фітнес-клуб «Фіткьорвес» є осередком міжнародної мережі фітнес-клубів, які знаходяться по всій Україні, Росії, Казахстані та Білорусі. Можливо, тому у адміністрації таке зневажливе ставлення до звичайних людей та абсолютна впевненість у своїй правоті та безкарності. Наразі ключову роль у цій історії має відіграти міська влада і сам орендодавець Володимир Алєксєєнко, який з телефонної розмови виразив своє обурення ситуацією, що склалася. Із галасливого фітнес-клубу Олександр Назарець, телевізійна служба новин «Об'єктив».